Щоб виплачені субсидії не сягали десятків тисяч гривень, уряд візьметься моніторити тарифи на тепло, які затверджує місцева влада. Про це повідомили у Міністерстві соціальної політики, адже нині ці тарифи можуть сягати кількасот гривень за один квадратний метр. І тоді виплачують субсидію у понад 20 тисяч гривень на одне домогосподарство. Найбільша допомога зафіксована у селищі Зачепилівка на Харківщині. Там виплата сягнула 24 тисяч гривень. Уже в травні почнеться процес перепризначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Це пов'язано із завершенням опалювального сезону. Загалом господарства в Україні отримали допомогу грошима на суму майже 6 мільярдів гривень.